сьогодні живемо в дуже цікавий час. Нам дуже важко уявити, що буде за місяць, що буде за рік і що буде за 50 років. Ми взагалі не можемо це уявити. Але так було не завжди. Ще якихось 500 років тому люди могли прогнозувати все своє життя. Але зараз у нас є експоненційні технології, які змінюють світ настільки швидко, що нам дуже важко за ними встигнути. І частина цих технологій є десь там на горизонті, як от квантові комп'ютери, біоінженерія. Частина цих технологій вже змінює наше життя сьогодні, як 3D-принтинг чи штучний інтелект. І, власне, про штучний інтелект ми чуємо дуже багато, і ми відчуваємо його щодня. Але те, що ми чуємо, дуже часто насторожує. Він змінює нашу свободу. Тепер уряди можуть контролювати своїх громадян, вони можуть виставляти їм рейтинги, вони можуть керувати, чи цей громадянин буде мати право поїхати собі кудись за кордон, чи ні, чи він буде мати право купити квиток, наприклад, на цей TEDx, чи ні. Цей самий штучний інтелект допомагає за допомогою мереж соціальних керувати і маніпулювати нами, і керувати нашим вибором. Зараз ми вже не можемо довіряти медіа. Згенерувати відео мене чи вас так само легко, як колись було редагувати наші фотографії в фотошопі. Хочемо ми того чи ні, але військові теж починають використовувати штучний інтелект. Зараз з'являється все більше автономних машин, які можуть атакувати. Ми вже всі чули, що роботи, вони забирають нашу роботу, але ж ми тут всі креативні, та? Нам це не страшно, ми всі творчі. Ну... Хтось бачив це кіно? О, так. Це кіно, сценарій до цього кіна був повністю написаний нейронною мережею. Нейронні мережі вже зараз можуть писати музику. Вони, в принципі, можуть монтувати навіть відео. І через років 10 ми будемо мати велику частку медіа-контенту, яка буде повністю створена штучним інтелектом. Комп'ютерним зором, плюс якісь такі мережі, як рекурентні нейронні мережі. Отож, зараз ми стаємо в такий дуже цікавий час, в який нам хочеться сказати, слухайте, може, ну нафіг той штучний інтелект, ну давайте його якось там в коробочку посадимо, не будемо давати йому дані, він не буде вчитися, і в нас, ми так собі залишимось, от там є. Військовим заборонимо військовим його використовувати, точно. Хтось в це вірить? Ви знаєте, в Китаї в них це все не пройде. Тому, я думаю, нам варто фокусуватися на більш позитивних сценаріях, на яких ми можемо все ж таки цей світ змінити цим штучним інтелектом. Ми вже зараз можемо використовувати його для того, щоб допомагати, наприклад, людям, які погано бачать, орієнтуватися в просторі і попереджати їх про небезпечні ситуації. Або людям, які погано чують, фільтрувати навколишні шуми і дозволяти їм краще розуміти співрозмовника. Ми вже зараз можемо використовувати той самий штучний інтелект для того, щоб розрізняти наші біосигнали і допомагати комп'ютерам і машинам розуміти, які емоції ми відчуваємо, чи ми в стресі, чи ми ні. І, наприклад, ми можемо зробити роботи, які допомагатимуть нашим дітям краще виховувати свій емоційний інтелект. Ми можемо розрізняти нервові імпульси і допомагати людям з біопротезами керувати цими біопротезами. Як цей чоловік, наприклад, може грати тепер на фортепіано. Зрештою, всі ми сюди прийшли швидше за все через те, що ми почули про цю подію десь в соцмережах, прочитали в Гуглі, або побачили якусь таку рекламку на Ютубі, що давай подивися ось це краще відео з TEDxLviv. І мені найбільше подобається використання штучного інтелекту в медицині. Тому що там це дуже яскравий приклад, що ми можемо використовувати його не лише для корисних і класних задач, як, наприклад, розрізняти пухлини в мозку. Але більше того, ці задачі ще колись виконували, наприклад, дипломовані радіологи, або ми можемо розрізняти кардіохвороби краще, ніж це робить кардіолог. І ці люди, вони вчилися 5 років в університеті, ще крім того, проходили дуже довгу медицинську практику. Це насправді непрості задачі, це щось таке зовсім людське. І можемо використати цей потенціал наповну, застосувати його, наприклад, для науки. І ми звикли, що науковці – це якісь такі собі машини, які дуже розумні, дуже начитані, і вони можуть так продукувати просто ідеї одна за одною, і відкриття буде там через кожен тиждень у нас нова наукова стаття з новим відкриттям. А насправді це не зовсім так.
робота науковця, вона дуже часто така нудна і марудна, така от повторювальна, ми пробуємо якісь гіпотези, вони виходять деколи, деколи не виходять, і отак ми от повторюємо, повторюємо, можемо все життя так пропрацювати, і не знайдемо жодного відкриття. І насправді відкриття, вони дуже часто з'являються зовсім випадково. Наприклад, пеніцилін, який зараз рятує життя багатьом людям в світі і, в принципі, збільшив тривалість життя на всій планеті, він був відкритий зовсім випадково. Людина собі пішла в відпустку на 2 тижні, повернулася, в колонії бактерій виросла цвіль, клас, пеніцилін. Ви знаєте, чому ліки такі дорогі? Тому що те саме відбувається при пошуку ліків. Ми просто перебираємо. Перебираємо, перебираємо, ось цю молекулу подивилися, подивилися її властивості, токсична чи ні. Ну, можна використати, деколи не виходить. І таких молекул, насправді, варіантів є безліч. Ви колись задумувались, скільки зірок на нашому небі? І скільки атомів у цих всіх зірок у Всесвіті? Це незбагненно велике число. І число цих молекул, які ми перебираємо, воно є більше, ніж те число атомів у всьому Всесвіті. Цей пошук, який зараз приводить до знаходження ліків, він насправді дуже складний і дуже дивно, що ми взагалі щось знаходимо. Це те саме, що шукати голку в стозі сіна, тільки оцей стіг сіна – це як розміром з нашу от сонячну систему. І нам здається, можливо, це нам в цьому допомагає інтуїція. Власне, вчені, вони ж там вчилися, так? І вони мають таку от інтуїцію, яка допомагає їм шукати, вони знають, де та голка є. Ну, насправді, це не зовсім так. Але цю інтуїцію ми можемо все ж таки допомогти відтворити штучним інтелектом. І є така гра «Го». В цій грі довгий час вважалося, що людська інтуїція є дуже важливою. Більше того, ця гра використовується в Азії як певний такий показник інтелекту людини. Якщо людина добре грає в «Го», то швидше за все вона буде мати хороші посади. Це було одне з таких шляхетних мистецтв в Китаї. І кілька років тому штучний інтелект почав грати «Го». Більше того, він вчиться грати «Го», граючи сам проти себе, не проти людини і не навчаючись на багатьох прикладах. Ми можемо застосовувати ті технології, які вже маємо сьогодні, для того, щоб робити наукові відкриття. Давайте спробуємо згадати, що таке машинне навчання і як цей штучний інтелект взагалі вчиться. Нам деколи треба дані, деколи ні, але швидше за все нам треба дані, і їх потрібно дуже багато. Нам потрібна математична модель, яка, беручи ці дані на вхід, пробує зробити якесь передбачення. Ми вчимо цю модель на багатьох прикладах, кожного разу дивлячись, що вона передбачає. Якщо вона робить помилку, ми трошки її тюнимо для того, щоб вона передбачала краще. І в певний момент ця модель стає настільки доброю, що ми можемо використовувати її на нових даних. І таким чином ми можемо, наприклад, сказати, чи молекула є токсичною, чи ні, чи це є кіт, чи собака в зображенні, чи можемо навіть згенерувати якісь нові зображення, чи згенерувати нові молекули. Хто з вас пробував бавитись такими от перенесеннями стилів на свої зображення, на свої фотки? Робити такі класні аватарки в Фейсбуці. Клас. Ви знаєте, що цією самою технологією ми можемо робити набагато важливіші речі. Наприклад, замість того, щоб визначити, який стиль художника, якого художника ми хочемо обрати для своєї фотографії, ми можемо вибрати, скільки атомів для молекули ми б хотіли мати, які властивості цієї молекули ми б хотіли мати. І ця мережа, нейронна мережа, вона буде генерувати нам молекули з певними властивостями. Ми зможемо створити таку собі мапу ліків, де ми будемо шукати потрібні ліки в потрібному просторі оцього хімічного простору. Ми будемо генерувати голки замість того, щоб шукати їх в стозі сіна. Більше того, тепер маючи конкретну голку, ми можемо використати той самий алгоритм, який бавився в Go, і казав нам, які наступні кроки робити, може сказати нам, які наступні реакції робити, щоб синтезувати цю молекулу. І це вже зараз ми маємо. Той самий алгоритм, який говорить нам, чи це хот-дог, чи це не хот-дог, може нам допомагати розрізняти, чи ця планета є придатною до життя, чи ця планета не придатна до життя.
Той самий алгоритм може допомагати нам розрізняти урагани на їхній ранній стадії і казати, яку руйнівну силу він буде мати на той чи інший регіон, і допомагати людям, наприклад, підготуватися до урагану. Отож, є дуже багато інших прикладів, які ми вже зараз можемо використовувати, і ці технології вже доступні. Отож, все більше і більше в науці буде автоматизовано. І вже зараз ми маємо лабораторії, які є повністю автоматизовані від початку і до кінця. Вони можуть створити гіпотезу, зробити електронний експеримент, обчислювальний експеримент, після чого синтезувати потрібну сполуку і зробити клінічні дослідження цієї сполуки. Таким чином, повністю закривши оцей весь пайплайн, без необхідності людини в ньому, ми можемо тепер швидше і ефективніше робити ліки. І ці ліки будуть більш ефективними, тому що ми знаємо, де шукати. Цього року один з таких роботів зумів синтезувати ліки проти малярії. Але там ще десь є ліки проти СНІДу, проти Альцгеймера, проти раку. Ми ще маємо дуже широкий спектр, де шукати і що нового зробити. Ми можемо синтезувати нові матеріали, які будуть краще допомагати нам абсорбувати енергію сонця і допоможуть нам полетіти десь там до сонця або до іншого сонця, витримати ці екстремальні умови. Ці самі матеріали або інші матеріали допоможуть нам, наприклад, з'єднувати електроніку з нашим тілом, постійно слухати наші біосигнали, постійно розуміти, що стається з нашим тілом, або допомагати зробити нові біопротези. Це створить нові інтерфейси. Ми зможемо розуміти мову нашого тіла і зможемо цією мовою спілкуватися з комп'ютером, замість того, щоб використовувати оці от там такі клавіатури. Ми зможемо створити нових нанороботів, які будуть автоматизовані і які будуть доставляти ліки саме туди в організмі, де нам потрібно, і зможуть робити мікрооперації незалежно. Насамкінець, вже сьогодні ми можемо робити дуже багато, але в нас ще все ж таки не так багато потужностей, щоб зробити наступний ривок. Але вже тут от за рогом, там от чекають квантові комп'ютери і квантовий штучний інтелект. Ці речі дозволять нам робити те все, що, про що я вам розповів, ще в 1000 раз швидше. Отож, зараз ми стоїмо в дуже цікавий момент часу. Ми можемо кинути все і сказати, ні, це нас не стосується, давайте хтось інший це буде робити, хтось там в Китаї чи в Росії це нехай робить. Але ми можемо взяти все в свої руки і все ж таки змінювати цей світ на краще. Отож, все залежить від нас. Дякую.